День скорботи та вшанування пам'яті жертв Другої світової війни. В Україні сьогодні згадують загиблих. 22 червня 1941 року війська на Німеччину увійшли на територію України. Війна забрала життя мільйонів людей. Під час бойових дій загинув кожен п'ятий українець. Примусово в Німеччину депортували майже 3 мільйони мирних громадян. Сьогоднячина в усіх містах держави відбуваються пам'ятні заходи. Зокрема, один із таких заходів відбувся в Святогірській лаврі. Пам'ять героїв, загиблих у Другій світовій війні, вшанували депутати від опозиційної платформи «За життя» Наталя Королевська та Юрій Солод. Нагадаю, раніше народні обранці зареєстрували у Верховній Раді пакет законопроєктів щодо збільшення пенсій та грошової допомоги ветеранам. Сьогодні 22 июня, день пам'яті і скорби по настоящим героям, людям, які... Тогда, в 4 утра, понимали, что они будут защищать нашу страну. И ценой невероятных усилий и невероятного человеческого подвига они защитили. И подарили нам на более чем 70 лет мирное небо над головой. Сегодня у нас продолжается война. И миссия нашего поколения – сделать все, что в наших силах, чтобы вернуть мир Украины.